До нас долучився Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дуже раді, що ви сьогодні з нами. Яка ваша реакція на те, що більш ніж 80 ракет було запущено сьогодні по Україні? Це чергові воєнні злочини, вчинені персонально Путіним і його військами. І вони мають понести відповідальність. Що відбулося в Україні? Це було як килимове бомбардування. Як високоточними ракетами, так і ракетами радянського штибу. Це був не просто акт помсти, адже світові медіа кажуть, що Путін вирішив помститись через те, що СБУ, ймовірно, нібито підірвало міст. Який, до речі, є законною ціллю. Знаєте, цьому нацисту, цьому воєнному злочинцю Путіну не треба ніяких причин. Він програє на полі бою. Він усвідомлює, що програє цю війну. Щоб утримати владу, щоб продемонструвати всім у Росії і російським яструбам, що він досі тримає владу в Росії у залізному кулаці, він віддав наказ щодо безпрецедентної нелюдської ракетної атаки проти українців. Насправді, щоб нас залякати. Але ми не боїмося. Арсенію, відомо, що приблизно 50 ракет було збито. В якому стані перебуває протиповітряна система України? Чи задоволені ви таким результатом? Ваше питання включає в себе відповідь, що потрібно Україні вже зараз. Ми потребуємо систем ППО, протиповітряної та протиракетної оборони. Ми очікуємо, що США нададуть Україні систему NASAMS, але це станеться через 2 місяці. Ми потребуємо цієї системи якнайшвидше. Адже я переконаний, що Путін надалі загострюватиме ситуацію. Він пацюк, який сам себе загнав у кут. Нам потрібно усвідомити, що для нього немає виходу з цієї ситуації. Для нас також немає іншого варіанта, окрім як перемогти. Коли я кажу «для нас», я маю на увазі Україну, Велику Британію і весь вільний світ. Чи непокоїть вас заяви Олександра Лукашенка стосовно можливого залучення військ Білорусі? Немає такої незалежної держави, як Білорусь. І немає президента Білорусі. Це маріонетка. Маріонетка Путіна. Немає Збройних сил Білорусі. Ці сили знаходяться під жорстким і повним контролем сил Росії. Те саме стосується і Служби безпеки. Білорусь вже є частиною війни проти України. Дозвольте нагадати вам, що російські військові літаки запускали ракети з білоруської території. Це доказ, що Білорусь є країною, яка цілком і повністю підтримує Росію. Чи матимуть вони спільні з РФ війська? Вони вже їх мають. Зараз оголосили про те, що вже давно сталося. З іншого боку, це тривожний знак. І це може бути свідченням того, що Росія готує нову атаку проти українських міст, включно зі столицею. Чи готові ми до такого розвитку подій? Так, сьогодні ми більш готові, ніж були 24 лютого. Незважаючи на той факт, що вони очікували захопити столицю і всю Україну протягом 72 годин, ці їх плани повністю провалилися. Ми боремось за нашу незалежність вже більш ніж 8 місяців. Так звана друга армія світу виявилась голою. Вона є повністю корумпованою. Але попри це, ця армія має багато живої сили та багато радянського озброєння. Пробачте, мусимо закінчувати. Дякую, Арсенію, що долучилися до нас.